Добрий вечір. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні 29 грудня, вівторок. І спочатку коротко основні теми випуску. Миколаївські волонтери продовжують допомагати українській армії, передають до зони АТО теплі речі, харчі та відремонтовану техніку. Абсолютно уничтожено двигателі, не працюють коробки передач. Поки він боронив землю на сході країни, його самого ошукали. Доброволець Олександр Шутін не може потрапити до власної оселі. Виявляється, квартиру без господаря продали. Сусіди позвонили, сказали, що квартира продана. Свято для миколаївської малечі. Волонтери з проєкту «Український Дід Мороз» та співробітники «Укрпошти» провели всеукраїнську акцію «Напиши листа Діду Морозу». Ми граємося, вірші розказували, зустрічали Діда Мороза та Снігурочку. Отже, про ці та інші події у найближчі 25 хвилин більш докладно. У СБУ за останній рік відбулися кардинальні зміни на краще. Про це повідомив президент Петро Порошенко на засіданні колегії Служби безпеки України, присвяченій підбиттю підсумків роботи відомства у 2015 році. Головнокомандуючий Петро Порошенко зауважив, що країна вже 2 роки протистоїть російській агресії. Також президент відзначив надзвичайно високу ефективність антитерористичних і протидиверсійних дій СБУ. На стадії підготовки упереджено скоєння, звертаю вашу увагу, більше 200 терористичних актів в різних регіонах України. Це свідчить про надзвичайно високу ефективність діяльності Служби безпеки України, якою нашим зарубіжним партнерам треба ще повчитися. Під час оперативних заходів було знешкоджено більше 20 ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Припинено діяльність понад 70 екстремістських угрупувань. Розпочато і завершено розслідування кримінальних проваджень за статтями шпигунство і державна зрада. Анна Бурейко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом увесь гарнізон Миколаївської поліції напередодні новорічних свят працює у посиленому режимі. Святкові дні спокій в області оберігатимуть 3,5 тисячі правоохоронців. Кроме того, в городе Николаеве действует с 5 декабря патрульная полиция, а это 40 экипажей, которые ежедневно, круглосуточно выходят на улицы города. Горячая линия 102 работает, работают телефоны дежурных частей города. Я надеюсь, что вместе с общими усилиями мы сделаем так, что наши горожане смогут достойно и нормально встретить праздники. Силовики не виключають можливі провокації і терористичні прояви, тому просять городян бути пильними. Ми живемо в таке час, що ми повинні розуміти, в країні, яка знаходиться фактично в стані війни, не може кожен відчувати себе достатньо спокійно, тобто ми повинні бути бдительними. Тому ми звертаємося до всіх громадян, якщо ви звернули увагу на підозрілий предмет, на підозрілого людину, не проходьте мимо, ви повинні сообщити в органи внутрішніх справ про те, что у вас есть определенные подозрения для того, чтобы мы их отработали. Ну и береженого Бог бережет, я думаю, мы поможем, придем на помощь. За 1,5 роки, поки в Україні триває військовий конфлікт, миколаївські волонтери відновили та передали підрозділам понад 40 одиниць важкої та броньованої техніки, здебільшого виведеної з Криму. Тепер почали співробітництво з 57-ю окремою мотопіхотною бригадою, яка зараз несе службу в місті Дзержинськ Донецької області. Один з підрозділів 57-ї бригади нещодавно отримав 9 одиниць БРДМ. Весь транспорт 4-ї категорії, тобто такий, що потребує капітального ремонту. Військові добре розуміли, в якому стані беруть техніку. Втім, особливого вибору не було. Бригада несе службу на першій лінії оборони. Нам полігонна техніка. Більше відвели, мої танки підводили, тому зараз треба хоча б БРДМи. Це БРДМ-2, бойова розвідувальна машина. Ремонтні роботи можна було провести на базі підприємств «Оборонпрому». Втім, це дуже довго і дорого. Тому перш ніж взяти техніку на баланс, військові домовились про допомогу з миколаївськими волонтерами. Технічний стан машин місцевих фахівців не здивував. Деякі екземпляри з Криму виглядали набагато гірше. І це враховуючи той факт, що транспорт не був в експлуатації. Її стан – результат неналежного зберігання. В дуже плачевному стані техніка прийшла. Сняли двигателя, требуют капитального ремонта, коробки требуют капитального ремонта.
Ну, как видите, она вся ржавая, баки дырявые. Это все нужно заниматься, это время. З 9 одиниць отриманої техніки 6 ремонтуватимуть в Миколаєві. Вартість відновлення однієї машини – від 50 тисяч гривень. Діагностування вже відбулось. Стан важкий, втім, не безнадійний. Получив эту технику, ожидали провести техническое обслуживание и отпустить. Но состояние техники, которое пришло, в общем, от крымской ничем не отличается. Все тоже абсолютно уничтожено. Двигатели, не работают коробки передач, электрика, да и само состояние автомобиля просто аховое. Абсолютно все узлы и агрегаты требуют капитального ремонта, вплоть до проточки блоков, двигателей, валов. Сделать это самим подразделение не может однозначно. Приблизно три тижні цей БРДМ вже зможе виконувати роботу в зоні АТО. Прикро тільки, що Міністерство оборони вважає можливим передавати подібну техніку бойовим підрозділам. Марія Савицька, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині сторонні люди незаконним чином заволоділи квартирою військового, який знаходився на службі у зоні проведення АТО. Скориставшись відсутністю хазяїна, невідомі замінили замки у дверях чужої оселі. Розібратись у складній життєвій ситуації намагалась і наша знімальна група. Олександр Шутін – сирота. Його бабуся померла у 2007 році, залишивши онуку у спадок однокімнатну квартиру. Півроку тому чоловік пішов служити до 53-ї окремої механізованої бригади. Уїхав служити, квартира залишилась закритою. Сусіди позвонили, сказали, що квартира продана моя. Узнав від сусідки. Приїхав, двір закритою. Новый владелец. Откуда они взялись? Я не знаю, откуда. Нові хазяева вночі замінили замки та швидко пішли. З того часу не з'являлись у новопридбаній оселі. Вони показали документи офіційно на цю квартиру, сказали, що ми її купили. Хоча ми їм сказали, що значить, парень служить в АТО, а вони сказали, що ми нічого не знаємо. Вызвали какую-то службу МЧС или какую-то, в которой открывают замки. Открыли замки и вышли. Олександр має витримку зі спадкового реєстру, технічний паспорт і довідку з ЖКГ про те, що його бабуся була єдиним власником житла. За словами юристів, Олександр Шутін повністю набув право спадщини і квартиру не могли продати без його участі. Права військового захищає адвокат Максим Красюк. Юристам давно відома схема, за якою відбуваються подібні махінації. Нібито 1998 року бабуся хлопця уклала біржовий договір, який, на думку адвоката, є підробним і складений заднім числом. Саме цей договір дав можливість продати квартиру військовослужбовцям. На сьогоднішній день в Ленінському районі ведеться производство уголовне по даному факту, відкрите по факту мошенничества. Олександр є потерпевшим. Сьогодні ми заявимо ходатайство о наложенні аресту, ознакомлення со всіми матеріалами діла, необхідних експертиз. Начальника ЖКГ на місці не було, але старшому майстру вдалося зв'язатись з жінкою телефоном. Вона розповіла, що вся документація оформлена на бабусю Олександра Валентину Шутіну. Про продаж квартири комунальникам нічого не відомо. В якому статусі зараз квартира 59-я, 142-Б? Вона у вас числиться як за цим чоловіком, чи хтось її вже купив? Ми не знаємо, хто продав квартиру вашу. У нее документы все на Шутіна Валентина. У ситуацію, яка склалась з Олександром, включились волонтери. Ольга Вербицька, громадські об'єднання «Кордон» та «Самооборона Майдану». Допомагають і як морально, так і матеріально. Вже на місці події попросили приїхати кіборгів Валентина Тимофієва та Сергія Танасова. Я вам даю чесне слово для всіх, що ми загриземо. Всех, и милицию, и прокуратуру, и всех этих бандитов, которые позволили себе сделать. Если люди думают, что война спишет все, нет. Мы не для того, понимаете, хороним этих ребят и доходим до этого абсурда, чтобы позволять такую ситуацию. Мы однозначно будем продолжать добиваться справедливости, чтобы больше таких случаев вообще не было. Это пора искоренять. Это все равно кем-то крышуется, надо искать источники этого. І душити це все на місці.
Олександру так і не вдалося потрапити до квартири, адже ключі до нового замка не підходять. Було вирішено викликати поліцію та рятувальників, аби ламати замок. Слідчий, який взявся вести цю справу, також прибув на місце події. Правоохоронцям продемонстрували сфотографований документ на ім'я нової власниці, після чого вони поїхали за вказаною адресою, аби взяти у жінки свідчення. Та вдома нікого не було. Юридично Олександр Шутін має право ламати власні двері. Але рятувальники без присутності нового власника допомогти в цій справі відмовились. Своїми силами військовий зламав замок та у присутності слідчого і понятих увійшли до оселі. Олександр виявив, що пропали його особисті речі, побутова техніка та бабусині раритетні книги. Здесь мошенничество, это в зависимости от суммы, которая будет установлена. То есть, ну, скорее всего, что это третья часть мошенничества. Вот. Ну и кража тоже 185-я часть, третья, кража с проникновением. Всі, хто допомагав Олександру, обіцяють цю справу так просто не залишити. Хлопець має повертатися до зони АТО. Боротися за житло залишиться його дівчина, яка і буде контролювати всі юридичні процеси. Ми будемо і надалі слідкувати за ситуацією. Юлія Анісімова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини і до інших тем. Цього року на ремонт Миколаївського залізничного вокзалу з державного бюджету України було виділено 16 мільйонів гривень. На ці кошти вже відремонтували частину кровлі і фасад будівлі, також реконструювали першу платформу. Сьогодні хід ремонтних робіт інспектував голова облдержадміністрації Вадим Меріков і народні депутати від групи «Миколаївщина». Ремонтні роботи розпочались у вересні. Їх здійснювали силами підприємства Одеської залізничної дороги. Виконані роботи по заміні покриття платформи, підпірної стінки, технологічних переходів. Проведена модернізація освітлення і гучномовного зв'язку. Облаштовані два сходові марші, передбачені додаткові пандуси. В 2016 году запланировано более 20 миллионов гривен на освоение проекта реконструкции вокзала. Это внутренние работы, это наружные работы, это зал ожидания, это зал, где приобретение идет билетов, а также ряд других узлов. Мы общими усилиями добивались выделения средств, в первую очередь государственного бюджета. И, на мой взгляд, здесь вот такую очень весомую роль тогда по инициативе губернатора и, в первую очередь, народного депутата Козыря, как все знают, был выездной транспортный комитет, после которого все это очень быстро сдвинулось с места. Також у планах на 2016 рік відремонтувати кімнату матері і дитини. В цілому на ремонт Миколаївського залізничного вокзалу витратять 90 мільйонів гривень. Місто починається з вокзалу, і я вважаю, що це вже є дійсно крок в Європу, європейський шлях розвитку. Це був один із таких потреб суспільства, які сьогодні реалізуються. Тому я дуже рада, що ті плани, які анонсуються, вони реалізовуються. Я думаю, що так буде і в подальшому. 5 місяців тому миколаївські волонтери на залізничному вокзалі відкрили пост, на якому тимчасовий прихисток знаходять демобілізовані із зони АТО військовослужбовці. Тут відпочивають бійці, які їдуть у відпустку або знову повертаються на фронт. Очільник області і депутати привезли хлопцям продукти харчування і ліки. Мы с своей стороны будем поддерживать такие проекты по области, не только на двух вокзалах, это автовокзал и железнодорожный вокзал, плюс железная дорога Одесская взяла на себя обязательства по обеспечению постельного белья для военнослужащих. Мы с своей стороны будем общаться с предпринимателями для того, чтобы поддержать продуктами питания. Такий самий пост діє і на автовокзалі. Людмила Луняка чергує тут з першого дня його відкриття. На посту для військових завжди є домашня випічка і смаколики, бутерброди і чай з кавою. Хлопці завжди буває по-різному. Може бути і більше 50, а може бути і менше. Це в залежності від того, як вони пересуваються в нас. Можуть їхати на передову, може хто їхати в відпустку. Волонтери розповідають, що за 5 місяців існування поста на автовокзалі через нього пройшли понад 10 тисяч військовослужбовців, тому допомога з харчами і напоями тут ніколи не зайві. Наталія Якобсон, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом для Миколаївської малечі влаштували справжнє новорічне свято. Організаторами виступили «Укрпошта» і волонтери з проєкту «Український Дід Мороз».
Ми хотіли написати листа до Діда Мороза, і виявилося, що писати нема куди. Тоді нам довелося придумати пошту Діда Мороза. Про це розповідає автор проєкту Олена Павлова. «Укрпошта» долучилася до всеукраїнської акції. Розпочали із Західної України, так як тут раніше починають святкувати. Миколаїв став 11-м містом, куди приїхали чарівники. Новорічний лист, новорічне бажання загадати, побачити Діда Мороза, поспілкуватися, зробити великий автобус, який може подорожувати всією Україною, і об'єднувати схід і захід, об'єднувати тих людей, які, можливо, ніколи один про одного не знали. Найбільша соціальна заслуга проекту полягає в тому, що на святкування можуть приїхати діти із інтернатів, багатодітних сімей, дитячих садочків та шкіл. Ми зі зібрали 55 діток, це дітки неблагополучних сімей, дітки-сироти. Знаєте, щоб було таке новогоднє настроєння, нам всім було добре, весело. Тому дуже хороша ініціатива «Укрпочти» Миколаївської. Ми з задоволенням приймаємо участь. Аби написати листа Діду Морозу, потрібно лише взяти конверт, вкласти у нього свій лист, наклеїти марку і вкинути у поштову скриньку. Або здати у будь-який відділ зв'язку. Ми граємося, там, вірші розказували. Зустрічали Діда Мороза та Снігурочку. Я хочу побажати всім, щоб вони були здорові, щасливі, отримали багато подарунок. Діти разом з гостями провели церемонію урочистого спецпогашення новорічної поштової марки сувенірним штемпелем. Один з екземплярів поштової марки та святкового конверту відтепер зберігатиметься в обласному краєзнавчому музеї. Чем уникальное это спецгашение, это тем, что тираж этой марки, он ограничен. То есть по старой традиции мы отдаем один экземпляр на хранение в музей старофлотских казарм, все остальные мы представляют филателистическую ценность. Протягом місяця Дід Мороз завітає до 24 голов поштампів в усіх обласних центрах, де відбудуться аналогічні свята, а також до прифронтових міст, зокрема Слов'янська та Сєвєродонецька. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Поліцейські охорони Миколаївщини привітали дітей з новорічними та різдвяними святами. Цього року правоохоронці завітали до вихованців Миколаївського будинку дитини. Діти-сироти отримали не тільки подарунки, а й побували в захоплюючій новорічній подорожі, яку допомогли організувати для малечі учні санаторної школи-інтернату номер 7. В пересвяткові дні люди очікують на здійснення своїх бажань та сподіваються на диво. Зазвичай у святкової ялинки збираються члени всієї родини і весело святкують Новий рік та Різдво. На жаль, не всі діти мають можливість відчути теплі руки мами та затишок рідної домівки. Справжнє новорічне диво влаштували вихованцям Миколаївського будинку дитини поліцейські охорони разом з учнями 2 В-класу санаторної школи-інтернату номер 7. В гості до дітей-сиріт завітали казкові герої, які подарували малюкам пісні, танці, вірші. А дідусь Мороз зі Снігуронькою принесли довгоочікувані подарунки. Ця незабутня зустріч подарувала дітям-сиротам хвилини радості та дива, артистам – гучні облиски, а дорослим – щасливі та променисті посмішки малечим. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж святкової тематики, напередодні новорічно-різдвяних свят майже щодня приміщення Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру наповнюється дитячим сміхом, посмішками дорослих і казковою енергетикою. Таким чином керівник сільгосппідприємства «Золотий колос», депутат Миколаївської обласної ради Надія Іванова за багаторічною традицією вітає зі святами жителів Жовтневщини та міста Миколаєва. Кожного разу поїздка маленьких мешканців Жовтневого району із батьками до театру – це подія. Проте виявляється, що серед гостей завжди є глядачі, як маленькі, так і дорослі, які вперше переступають поріг храму театрального мистецтва. Понимаете, я когда смотрю на их глаза, то, наверное, дороже, интереснее, замечательнее, и нет, наверное, ну, больших позитивной энергетики, лучших впечатлений от того, что ты делаешь добро. Цього разу понад 500 хлопчиків і дівчаток з Миколаєва, Тернівки, населених пунктів Жовтневщини із задоволенням і захопленням насолоджувалися акторською майстерністю артистів Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Гостям запропонували подорож у світ казок Бажова у виставі «Камінний цвіток».
Бываем каждый раз, когда нас приглашают, мы не пропускаем эти мероприятия. Это всегда весело, сплоченно, как одна семья. Это ощущается теплота. Огромное спасибо Надежде. И, конечно же, когда видишь эти счастливые глаза детей, это уже праздник. Как бы там тяжело не было собираться на эти мероприятия, самый лучший подарок – это их блестящие, сияющие от радости глаза. Поэтому огромное спасибо. И оно всегда проходит так душевно, встречи замечательные. А ще дітлахи пограли в рухливі ігри з чарівною Снігуронькою і запальним Дідом Морозом. Завершили свято врученням солодких подарунків. Павло Москалєв, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Понад 500 дітлахів зі всієї України завітали до Миколаєва на гала-концерт, аби визначити переможців дитячого конкурсу «Сузір'я талантів». Згодом найталановитіші маленькі українці представлятимуть батьківщину на міжнародній арені. Миколаїв, Херсон, Одеса, Новокаховка, Вінниця, Дніпропетровськ, Київ – конкурс зібрав кращих з кращих представників творчості з кожного куточка України. Його проводять втретє, і кожного разу переможці отримують змогу стати на один щабель ближче до п'єдесталу справжніх зірок, відомих не лише в Україні, але й за її межами. Я думаю, что в первую очередь, наверное, море эмоций от того, что они, да, выступают. Вот. А во-вторых, ну, наверное, это будет толчок, очередной их толчок какой-то профессиональной, может быть, даже деятельности в хореографии или же вокальной сфере. Вокал, хореографія, циркове мистецтво та розмовний жанр. Через велику кількість бажаючих взяти участь у конкурсі, члени журі, серед яких хореографи, вокалісти та поети, ввели одночасно 4 номінації. У нас уже как бы есть детки, желающие, которых мы не могли взять, но все так просили, что нам приходилось брать, искать спонсора, чтобы всех не обделить и всем подарить подарочки. Самі ж діти сприймають конкурс як чергову сходинку до слави. Один одного вважають побратимами, а саме змагання для них – можливість отримати черговий досвід. Для мене важливо участь, тому що у тебе є опит, приобретаєш нових друзів, приобретаєш знання, а також є робота з мікрофоном. Ну, як би у тебе додається в копілочку все пережите. Мені важлива перемога тут, тому що мені важливі всі перемоги. Хочется в копилочку добавить еще одну победу. Мне очень интересно петь. Я увлекаюсь еще и танцами, и мне это очень нравится. И как бы я хотела стать знаменитым артистом. Кожен із учасників отримав заохочувальний приз, а переможцю подарували 5 тисяч гривень та путівку за кордон. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Згадуючи минулорічну погоду, коли напередодні Нового року місто та область майже повністю засипало снігом, для городян та жителів області гостро стоїть питання, якої погоди чекати на свята та чи чекати минулорічних катаклізмів цього року. Для цього наша знімальна група відвідала обласний гідрометеоцентр та дізнавалась останні прогнози синоптиків. Як зазначають синоптики, цьогорічний грудень аномально теплий. Майже до кінця місяця трималась суха та тепла погода з максимальними температурами до 13-15 градусів тепла. Температурний фон перевищував кліматичну норму на 8-10 градусів. В окремі дні, а саме 21, 27 та 28 грудня, навіть оновились рекорди тепла за останні 71 рік – плюс 15 за Цельсієм. Нам, жителям півдня України, не звикати зустрічати Новий рік без снігу та морозів. Но в этом году нас ожидает настоящая новогодняя ночь. Перед самым Новым годом погода перестроилась следующим образом, что вместо западного переноса у нас стали преобладать северные и северо-восточные потоки. Началось ультраполярное вторжение холодного арктического воздуха, и погода развернулась в сторону зимы. За словами синоптиків, по східній периферії антициклону з центром над Балтикою до нас почали поступати порції холодного арктичного повітря з Карського моря. І в перші дні нового року гребінь антициклону розповсюдиться далі на схід. Переважатиме арктичне повітря і морози посиляться. В новогоднюю ніч і в перші дні Нового року чекаються морози у нас в Миколаєві по області до
10-15, может быть, даже по области мороза. И днем будут преобладать слабые морозы до 2-7 градусов мороза. Даже не исключен слабый снежочек. В основном мы даем без существенных осадков, но возможен местами, возможен слабый снег. Цього року були несприятливі умови для посівної. Спостерігалась велика засушливість ґрунту. Через це роботи відбувались у пізні терміни, а великий відсоток озимих культур увійшли у зиму в слабкому стані. Такі посіви, звісно, можуть бути повреждені в період зимніх морозів. І дай Бог, щоб у нас був сніг. Можна на це сподіватися. Якщо буде, звісно, безсніжжя, і, звісно, есть большая вероятность гибели этих посевов. В целом, украинские гидрометцентры прогнозуют теплую зиму, хотя на виняткові, окремі холодні періоди с достатньо сильними морозами. Та миколаївські синоптики сподіваються, що цього року погода все ж таки подарує нам сніг на радість дітям та дорослим. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'ятався цей день, вівторок, 29 грудня. Я бажаю вам гарного настрою, незважаючи на будь-які погодні умови. До побачення.